Справжня болгарська валеріана роками заспокоює наші нерви. Вони були в окупації усього 9 днів, та росіяни встигли вбити 12 їхніх односельців і понівечити сотні цивільних будинків. Невелике село Плоске на Київщині пережило таке рівно рік тому. Окупанти просто під'їжджали на танках і впритул розстрілювали хати, незважаючи на те, що там ховалися люди. Селяни й досі оговтуються від пережитого і зі сльозами згадують ті дні. Більше у матеріалі Аліни Матвійчук. Це був мій велосипед. Мені його купляв папа в 5 років. Він мене хотів тоді навчити кататися. Помню, даже один раз в'їхала в комиші. Єва показує груду металу. Це все, що лишилося від хати її бабусі. Вцілів хіба ще фундамент. Ользі Адамівні говорити про дім важко, адже 21 березня минулого року, коли росіяни окупували Плоске, жінка пам'ятає, мов це було вчора. Вона тільки-но повернулася додому з видачі гуманітарки, як по вулиці поїхали ворожі танк та БТР. За ним йшли ці кацапи оці. Я навіть не встигла його розібрати, ту гуманітарку, як танк, таке впечатлення, наче вони слідом їхали за мною. Танк, БТР і піхота йшла. Їх 6 чоловік, по-моєму, було. А далі ті розвернули дула і почали стріляти з танку по будинку. Вони два рази постріляли, він почав говорити. Потім вони поїхали туди, конець вулиці, потім їхали назад, і ще дати їм мало було, вони ще додали раз. Вже почало горіти, вже ми не могли сюди ніде вискочити. І дід мене туди проз окна витягав на той стороні. Трохи попекла тут локті. Все, дівчатки, не можу би згадувати. Вона як тікала, вона хватала просто полотенця, там осталось вони до сих пор. Костюм дідушкін білий, це ще свадьби їхньої, моє бальне плаття з садика, коли я випускалась, і все. Дім вигорів повністю. Літній парі димом вдалося вціліти. Нині їм надали прихисток у будинку, що тимчасово пустує у селі. Саме цей дім рік тому займали російські військові, використовуючи його як свій штаб. У підвалі цього ж дому окупанти закатували двох цивільних чоловіків – Олександра та Миколу. Усього ж за 9 днів окупації у Плоскому росіяни вбили 12 мирних селян та понівечили більше 200 будівель, 20 з яких зруйнували вщент. Були випадково попадання, були просто приїжджали, розстрілювали той будинок в упор. Ну, під'їхати до багатоквартирного будинку, просто квартиру знищили, заїхали, просто навели і стрельну з танка. Що таке? Осторожно, тільки так ходить. Оце воно таке у нас сталося. Я не знаю. Ну що таке, зайчик, що таке? Він боїться вже йти сюди, бо одного старшого привалило тут. Кеша. Кеша. Він за ним голосить, вийде і лазить, шукає його. Нема. Кажу, немає його. Ольга Романівна втратила свій дім уже вдруге. Перший забрала Чорнобильська трагедія у 86-му, другий – у 2022-му – масштабне вторгнення росіян. Рік тому, коли окупанти підступали до села, вони з чоловіком до останнього не хотіли виїжджати. Та все ж двоє односельчан вмовили їх таки евакуюватися. Я тільки сама, оце з чоловіком тут залишилася, а то ж усі виїхали. Ото спасибо їм, що вони нас посадили, і ото ми так живі осталися. Це були Микола та Олександр, яких згодом знайдуть з простріленими головами у погребі штабу окупантів. Ольга Романівна їм двом завдячує життям, бо ж вціліти під цими руїнами не було б шансів. Вони з чоловіком нині теж мешкають у чужій хаті на краю села. Каже, найтяжче усе це переживає дідусь, який і так вже переніс два інсульта. Він вже казав, я пойду і в погреб жити, то голосить на всю хату. Так, як каже, тільки куди поїдеш, чи підеш, я пойду от там ставу, втоплюся. Наслідки того, що тут коїлося рік тому, видно й досі. Ось так виглядає тутешня єдина школа. Росіяни ховали за нею свої танки. І коли українська армія прицільно влучила в один із них, танк зайнявся і почав рватися боєкомплект. Вогонь перейшов і на школу. А в ній, згадує староста села, був краєзнавчий музей. Там з усього села збирали всі експонати, бабушки, все, що могли, оставляли. Багато вишиванок, ткацьких, ну, дуже багато там, з самого нашого села наш. І він повністю вигорів, там сліду не осталося від його. У селі сподіваються, влада та благодійники їм допоможуть відновити школу, бо ж дітей у селі чимало. Мають надію і на відбудову житла.
Да, хочеться на свою вулицю, на своє місце, де були. Тут дочка в нас народилася. І внучка народилась тут теж. Мрія поставити гарну хату і в своїй хаті чай попити своєю сім'єю. Ой, щоб додому повернутися дівчатки в свою хату. Щоб вони постояли і хату повернуться. Оце моя мрія. Аліна Матвійчук, програма «Вікна СТБ». Єдині новини.